В ефірі телеканалу «Україна-24» настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? Пора відставок. У Кабміні готують зміну одразу кількох міністрів. Хто тепер відповідатиме за оборону країни, а хто за економіку? Санкції чи імітація? Журналісти оприлюднили нове розслідування щодо санкцій РНБО. Як та чому низці політиків і бізнесменів вдалося обійти обмеження? Зеленський зустрівся з Меркель. Росія знову стягує війська до кордонів з Україною, а військові Збройних сил випробували на ділі турецькі «Байрактари». Що насправді відбувається на сході України і чого чекати миру чи повномасштабної війни, обговоримо в другій годині з Андрієм Ілларіоновим. Моє ім'я Василь Голованов. Я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір. Вітаю. Дякую, що з нами сьогодні. Прошу. Дякую, що запросили. Традиційне перше запитання. Про що думаєте останнім часом, що здивувало вас приємно або неприємно? Про що думає лідер радикальної партії Олег Ляшко? Я сьогодні говорив із Вадимом Дмитровичем Крищенком. Це відомий український поет, абсолютно геніальна, талановита людина. Йому 86 років. І ми з ним говорили за життя, і дуже неприємно було чути, коли такі геніальні, талановиті люди говорять про те, що немає уваги, немає підтримки, немає, особливо в цей важкий час, коли від корони всі страждають, а митці тим більше. На щастя, ми живемо в такий час, поки що й живими класиками. Анатолій Нестерович Паламаренко, Герой України, велетень українського слова, Вадим Дмитрович Крищенко. І я завжди думаю про цих людей, знаєте, про великих людей, які живуть з нами в один час. Що не помічаємо, не підтримуємо, не часто згадуємо. І тільки потім, коли помирають ці люди, стільки слів на їхню адресу, да? Які вони великі були, які вони хороші були, як пощастило Україні з цими людьми. То все-таки треба їм про життя ці слова говорити і пам'ятати, коли вони живі. А не тоді, коли вони відходять, потім про них згадують. Тому я хочу всім їм побажати здоров'я, терпіння і звернутися до Міністерства культури. Я не знаю, чи знають у Міністерстві культури про цих талановитих українців. Бо сьогодні такі країною керують, що може й не знають, хто такі Крищенко чи Паламаренко. От є такі великі талановиті українці, які, на щастя, живі. Тому я звертаюся до Міністерства культури не забувати про них, пам'ятати, залучати, хоча б поспілкуватися міністру, який працює. За моєю інформацією, він жодного разу не спілкувався, не зустрічався з цими людьми. І це дуже погано, коли до інтелігенції, до людей, великих людей, великих українців, влада так дуже погано, без уваги ставиться. Дякую, Олег Валерійович, що акцентуєте на цьому увагу. Погоджуюсь з вами абсолютно. І додам лише від себе, що не тільки про великих письменників або художників згадують після смерті. На жаль, ми так біжимо по життю, що не так часто приділяємо увагу найближчим нашим людям, нашим батькам, дідусям, бабусям. Ми думаємо, ось зараз я закрию цей проект, зараз я зроблю цю роботу, а потім заїду до батьків, а потім позвоню бабусі. І ось це «а потім» виходить потім, що вже запізно дзвонити, вже нема кому заїхати. Да, да. Тому давайте пам'ятати про найближчих людей. Якщо у вас є можливість обійняти їх зараз, зробіть це зараз. Якщо ж вони десь не так поруч з вами, наберіть їх або напишіть хоча б. Ви відправте фотографію ваших дітей вашим батькам. І вони посміхнуться. Подаруйте їм цю позитивну емоцію. І не відкладайте ніколи на потім, коли є можливість зараз сказати добре слово. Своїм мамам, батькам, своїм дітям, своїм рідним, близьким. Завжди, завжди. Ну, з позитиву ми розпочали, а говорити ми будемо про різне, тому що життя, воно не однокольорове, воно різноманітне. І розпочнемо ми з кадрових перестановок, тому що, ну, хтось скаже, що не так важливі прізвища. Права справа ж не в прізвищах. Якщо зірки запалюються, якщо посади міністрів і прізвища їх змінюються, це означає, що на нас чекають зміни.
або мають чекати. Про що говорять наступні перестановки, ми зараз будемо говорити з Олегом Валерійовичем. І з вами, я нагадаю, що ви, наш глядач, є одним з головних учасників нашого ефіру, бо саме ви можете поставити запитання в якості ведучого. Да, я озвучу його, я. Але ваше запитання пролунає в нашому ефірі. Або ваша думка. Ви можете погоджуватись з Олегом Валерійовичем, можете не погоджуватись з Олегом Валерійовичем. Можете взагалі мати третю думку або попросити про допомогу, що неодноразово було вже в нашому ефірі. Тож, скористайтеся можливістю. На екрані номери телефонів протягом наступних 2 годин, як я і обіцяв, після 22:15 до нашого ефіру за цим столом долучиться Андрій Іларіонов. Ми будемо говорити про питання геополітики, про питання національної безпеки, про проект «Трильйон для України», про ймовірний наступ, тому що ми неодноразово чули про повномасштабну війну, про її загрозу. Але останнім часом, коли російські телеканали почали про це говорити, що проговорити про те, що Україна готується нібито до військових дій, на це треба звертати увагу. Це такий маячок, знаєте, який не можна пропускати. Про кадри я сказав, з цього розпочинаємо. Другий пішов. Віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Резніков подав заяву про відставку. Інформацію підтвердив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Каже, урядовцю підготували інше крісло і вже найближчим часом Резніков може стати новим міністром оборони. Чинний керівник міністерства Андрій Таран не може виконувати свої обов'язки за станом здоров'я. За словами Арахамії, делегували і до уряду депутатку монобільшості Ірину Верещук. Почуємо пряму мову. Зараз Міністерство оборони потребує дуже швидких, багато різних змін. За погодженням разом з паном Тараном, тому що в нього є стан здоров'я в тому числі, і зараз треба мати так званий турборежим в Міністерстві оборони, треба було шукати досвідченого менеджера. Пан Резніков, тому що він вже довів свій професіоналізм і свою дипломатію, тому і вирішили. А потім в рамках цієї ротації ми делегували пані Верещук, тому що серед нашої фракції до неї є довіра, ми знаємо, що вона точно зможе цю роботу виконувати професійно. Нагадаю, заяву на звільнення також написав міністр екології Роман Абрамовський. Також на його місце розглядають заступника відомства Руслана Стрільця. У відставку також може піти міністр економіки Олексій Любченко. Замість нього розглядають кандидатуру Юлії Свириденко, заступниці глави Офісу президента. Також раніше в ЗМІ обговорювали звільнення міністра юстиції Дениса Малюськи та очільниці Міністерства соцполітики Марини Лазебної. Проте, щодо останньої, то питання поставили на паузу, заявив Давид Арахамія. Цитую, зараз проходить ухвалення першого пакету накопичувальної пенсії і просто не хочемо втрачати керованість міністерства. Кінець цитати. Одразу скажу, що на середу, де ми теж будемо обговорювати питання безпеки, ми вже запрошуємо і Олексія Резнікова, потенційного міністра оборони, і Ірину Верещук, яка може посісти міністерське крісло, яке щойно посідав Олексій Резніков, і Олексія Арестовича, і завтра я відкрию вам там більший список, хто буде гостями середи 4-годинного нашого ток-шоу номер 1. І я просто підготував для вас сюрприз, хто буде гостем о 20-й годині. У нас є формат моно гостя о 20-й в середу. А я нагадаю, що ми ток-шоу тепер розпочинаємо о 20-й годині. Повірте, вас цей сюрприз здивує. Обіцяю. Олег Валерійович. Ну, хтось скаже, що в успішній країні неважливі прізвища міністрів, що люди не мають знати прізвища навіть і прем'єра. Може, люди і праві. Але в ситуації, в якій ми живемо, ну і плюс ми на інформаційному каналі, ми маємо тримати руку на пульсі, ось ці кадрові перестановки. Що означають? Давайте їх розшифровувати. В принципі, в нормальних розвинутих країнах більшість людей не знає прізвищ міністрів. Я думаю, що колись і ми доживемо в Україні, коли українці житимуть не тільки політикою, а більше своєю сім'єю, своїми питаннями. Бо сьогодні суспільство дуже політизоване, і тому всі цікавляться, як прізвища міністрів. Насправді, я думаю, що це просто відволікання уваги. Зараз ми бачимо соціологію, рейтинги влади падають. І персональний рейтинг Зеленського, і парламенту, і президентської партії – ця так звана «Слуга народу». Тому всі ці урядові перестановки, по великому рахунку, це хаотичне намагання відволікти увагу, врятувати ситуацію, зупинити падіння рейтингів, на мою думку.
Рейтинги треба зупиняти падіння не кадровими перестановками, а зміною політики. Всі ці прізвища продовжують одну і ту саму політику. Політику президента Зеленського. 90% опитаних українців сказали, що політика президента Зеленського і нинішньої влади привела до того, що вони стали жити гірше. 44% людей вважають, що причина того, що вони стали жити гірше, це корупція суцільна у владі. І ще 33% українців вважають, що вони стали жити гірше, тому що влада некомпетентна. От і вся причина. І від того, що вони будуть міняти прізвища міністрів, люди від того жити краще не стануть. Згадайте перший уряд Гончарука. Потім той відправили у відставку через півроку без будь-якого звіту. Обрали новий уряд цього Шмигаля. Що, краще стало? Ні, не краще. Он ціни на цукор виросли в два рази порівняно з минулим роком. Минулому 15 гривень за кілограм, цьому році 30 за кілограм. Я вже не кажу за тарифи і за все інше. Тому зміна міністрів не вирішить головної проблеми в країні. А головна проблема – це сама влада. Некомпетентна, корумпована влада. Тому треба не міністрів міняти шило на мило, а треба владу міняти. Як мінімум, дострокові парламентські вибори. І для цього є маса підстав. Хоча б те, що у парламенті отримують у конвертах десятки тисяч доларів хабарів депутати від партії влади. Ось вам підстава для дострокових виборів. Самий корумпований парламент, де тратять на його утримання сотні мільйонів доларів. Я вже не кажу за рейтинг довіри, який 3%. Минулий парламент Зеленський розпустив, да хто й 8% мав, а цей вже 3 має. Теж причина для розпуску. Хоча зрозуміло, що в Конституції це не передбачено. А головне, коли 90% українців стали жити гірше при цій владі, то це означає, що треба негайно міняти ситуацію. І починати треба із зміни влади. Олег Валерійович, одразу декілька запитань від глядачів. Дивіться, ось пише нам Артем. Олег Валерійович, якими будуть ваші перші кроки на посту президента України? Пан Ляшко, ви на вибори в парламент чи будете обиратися? І, пане Ляшко, якими були ваші три перші кроки на посту президента України? Максим, 18 років, місто Кам'янка-Бузька. І Максим, і Артем, і всі, хто цікавляться, які будуть перші кроки, спочатку треба перемогти на президентських виборах. Я вам обіцяю, що я зроблю все для того, щоб ми перемогли на президентських виборах. Щодо того, чи буде радикальна партія брати участь у виборах, безумовно. Ми беремо участь у виборах весь час існування. Пішов 11 рік, як я очолюю радикальну партію. І всі, хто спішать там сказати, що ми не пройдемо, поживемо, побачимо, хто куди пройде. Нехай не поспішають. Я хочу нагадати, що в Україні було маса партій провладних. Згадайте, НДУ, ЗАЄДУ, партія регіонів, СДПУО, кого тільки не було. Наша Україна. Я думаю, що більшість людей навіть ці партії не пам'ятають. А я хочу сказати, що ці партії, вони керували країною, і їх немає. А радикальна партія є. Є, була і буде. І обов'язково переможемо на наступних виборах. Я хочу сказати, який буде, і це важливо, я хочу сказати, який буде перше наше рішення, коли ми переможемо на наступних парламентських виборах. Ми ініціюємо в парламенті початок процедури імпічменту президента Зеленського. Він дуже багато разів порушував Конституцію. Є всі підстави для початку процедури імпічменту. На превеликий жаль, сьогодні у парламенті опозиція, я не знаю, з яких причин, не починає цю процедуру. А це треба робити обов'язково. Я прогнозую, що в новому парламенті буде просто коаліція імпічменту. І ця історія буде доведена до кінця, тому що кожен президент, кожен депутат, кожен міністр повинен дотримуватися Конституції. Коли влада порушує Конституцію, коли влада порушує права громадян, це дуже погана влада. Тому що влада, яка порушує Конституцію, нічого доброго для людей не зробить. Так, десь за кордону до нас наступне повідомлення. +48. Не 3-8, а +48. Доброго вечора. Як думаєте, які партії війдуть до парламенту на наступних виборах? Дякую. З повагою, Юрій. Юрій, напишіть звідки. У мене аж цікаво стало. +48. Це залежить від людей, від українців, за кого вони проголосують. Я точно знаю, що в наступному парламенті буде радикальна партія. Ми хочемо взяти владу, ми хочемо не просто перемогти, пройти і мати там 20-30 депутатів. Я хочу взяти владу. Я хочу, щоб ми нарешті почали наводити порядок в країні після того бардака і розвалу, який оце зараз відбувається. Так, колеги мені підказують, що я неправильно сказав Бузька, тому що Кам'янка-Бузька.
Вибачте, будь ласка, я не хотів вас образити. Я, бачите, виправляю свої помилки. Невже ви не бачите, що невже ви не бачите, як ця влада знущається з людей? Чому нічого не робите, Василь Кривий Ріг? Василю, що ви пропонуєте, щоб я робив, крім того, що зараз наша політична сила робить? Головне, ми доносимо свою позицію до людей. Ми пропонуємо альтернативу тому, що робить влада. Якщо ви підтримуєте наш план, якщо ви підтримуєте альтернативу, то підтримуйте нашу партію, ми пройдемо до парламенту і зможемо тоді реалізувати свою передвиборчу програму, з якою ви нас підтримаєте. Так, перевіряємо. Ще повідомлень дуже багато. Я всі, можливо, не встигну, але буду пробувати. Від перестановки доданків сума не міняється. Так само і зі змінами у Кабінеті міністрів України, пише глядач. Ці ефективні в лапках менеджери живуть у своєму світі, переживають за свої інтереси, тільки вміють записувати відосики. В результаті для народу стає тільки важче жити. Без підпису. Я повністю згоден із думкою нашого глядача. Перестановки в Кабміні – це відволікання уваги і намагання врятувати падіння, падаючі рейтинги. Але цим рейтинги не врятують. Треба не рейтинги рятувати зараз, власні, чим займається влада, а країну рятувати. Тому що в результаті їхніх дій вони просто довели країну до ручки. Марія Одеса. Головні причини зниження президентського рейтингу. Що вплинуло? Головна причина. Реальні зовсім інша, ніж обіцяли перед виборами. Брехня перемогла на виборах, і сьогодні люди бачать, що це була брехня. Їм обіцяли зниження тарифів, а тут збільшення тарифів. Їм обіцяли боротьбу з корупцією, а ми бачимо міжнародні розслідування про офшори президента, влади, про приховування грошей з Приватбанку, про відмивання коштів, як стверджують журналісти. Їм обіцяли справедливі суди, а їх немає. Їм обіцяли чесну владу, а маємо найбільш корумпований парламент, де депутати від партії влади беруть гроші в конвертах і багатіють на цих взятках. Тому і рейтинги падають, тому що все, що обіцяли, їм обіцяли за два тижні війну закінчити. Уже третій рік нинішня влада на Донбасі, на жаль, жодних подвижок немає. На превеликий жаль. Тому це розплата. Це розплата за брехню, за обман українців. Продовжуйте писати або телефонувати, як вам зручніше. Кол-центр працює, будь ласка. Ви можете зателефонувати, дівчата приймуть ваш дзвінок, і я побачу в текстовому вигляді вже ваше повідомлення на планшеті перед собою. Або можете напряму писати мені в месенджерах Viber і Telegram. Я читаю, а тільки не пишіть, будь ласка, сильно великі повідомлення, тому що наживо складно читати, відволікатися від ефіра короткими. Наступна тема і знову вибори. Цими вихідними відбулися довибори до Верховної Ради. Проходили вони на двох округах і на обох попередньо лідирують «Слуги народу». На 184-му окрузі на Херсонщині опрацювали понад 90% протоколів. Перемагає кандидат від «Слуги народу» Сергій Козир. До цього він очолював область, його підтримали понад 60% виборців. Водночас на окрузі номер 197 на Черкащині опрацювали тільки половину протоколів. Лідирує кандидат від «Слуги народу» мер Золотоноші Віталій Войцехівський. Його підтримують 46% виборців. Крім цього, в неділю відбулися місцеві вибори 4 міських, 2 селищних і 5 сільських голів, а також низка виборів депутатів місцевих рад. Найбільшу увагу була прикута до виборів мера Харкова. За даними екзит-полів, перемогу здобуває Ігор Терехов. Він набрав вдвічі більше голосів за прямого конкурента Михайла Добкіна. Підбиваємо підсумки. Олег Валерійович, що скажете за результатами ось цих виборів різних, бачите, і міські, і селищні голови, і до вибори депутатів? Давайте аналізувати. Влада вважає, що вони виграли, а я вважаю, що це пірова перемога. 20% явка. Що це за 80% людей не прийшли на вибори? Все. Оце рівень довіри до влади. 80% людей не довіряють цій владі, тому й не прийшли на вибори. І 20% прийшло, і з них проголосувала якась частина, і вони вже хваляться, що вони виграли вибори. Вони програли ці вибори. Крім того, ну який смис 2 роки, 1,5 роки до нових парламентських виборів? Який смис? От наша партія участі в виборах цих до виборах не брала. Тому що заходити ви по одній людині там смислу немає ніякого. Більше того, на 1,5 роки всього. Парламент треба перебирати, не вибори по округах робити, а нові парламентські вибори робити. Щоб туди прийшли нові люди, ті, що не беруть взятки в конвертах, і ті, які не землю розпродуватимуть, а відроджуватимуть село, виробництво, промисловість, соціальні проблеми людей вирішуватимуть і захист країни.
А тому я не бачу, чим цій владі хвалитися. Плюс лунають повідомлення від незалежних спостерігачів, масові фальсифікації, підробка протоколів, порушення прав спостерігачів і так далі. Тобто ця влада думає виключно про фальсифікації, про те, як утриматися при владі, як сфальсифікувати результати виборів, як це було, до речі, на раніше вибори в інших областях, і на Чернігівщині, на моїй рідній рік тому, і на Прикарпатті, і так далі. Тобто вони не здатні чесно вигравати. Вони привикли красти. Їм сподобалося сидіти при владі, їм дуже сподобалося там сидіти, вони бояться відповідальності, і тому вони фальсифікують вибори для того, щоб утримуватися при владі. Вони зараз думають про те, як перенести парламентські вибори ще на рік. По Конституції вибори в 23-му році, у жовтні 23-го року, а президентські – у березні 24-го. Вони хочуть поставити воза попереду кобили, наплювати знову на Конституцію, перенести парламентські вибори на рік, на 24-й рік, під приводом того, що парламент достроково обирався. Це пряме порушення Конституції, узурпація влади. І коли вони, згадайте, в 19-му році, коли вибори, Зеленський розказував, він йде на один термін. Він казав один раз, все, я більше не піду. А тепер вони сплять і думають, як зробити так, щоб знову перемогти на виборах. Бо, типа, вони не встигли щось зробити. Ребята, вони не встигли щось зробити. Ви не здатні нічого зробити. У вас абсолютна влада в країні. У вас 3 роки можливостей, ви при владі. І ви нічого для цієї країни не зробили, крім погано. І в людей землю в селі забрали. І в людей у місці роботу забрали. І в людей надію забрали. Надію на те, що цю країну можна змінити. Вам дали величезну. Космічно. Будь-який президент, депутат, міністр може мріяти про такий рівень довіри. Ви куди діли цей рівень довіри? Ви на що його розміняли? На зарплати в конвертах депутатам? Отуди ви профукали народний рівень довіри. Тому вони хвилюються за рейтинги, да їхній рейтинг, я вам кажу, вони ще й в наступний парламент взагалі не пройдуть. Тому що в людей буде таке від них розчарування, от який був величезний рейтинг довіри, оце буде ще більше розчарування. Подивіться сьогодні ще опитування Центру Разумкова. Зеленський очолив антирейтинг політиків, номер один по рейтингу недовіри серед політиків. Ото як кажуть, від любви до ненависті один крок. От вам розплата за обман і за ілюзії. Так, швидко спробую декілька повідомлень. Шоковані. Вчора розвозили гуманітарну допомогу по селах Київської області. Людей поставили перед фактом, що з 1 листопада стартує відключення світла в робочі дні. Це нормально? Ми так економимо на селі? Сергій, 31 рік, волонтер. До 2019 року Україна продавала електроенергію за кордон, валюту заробляла. І повністю забезпечувала себе власною електрикою. І ця електрика була дешевша, ніж в Росії і в Білорусі. За 2 роки цієї влади Україна не може прожити без імпортної електрики. Я вже не кажу за те, щоб продавати за кордон і заробляти гроші. Тобто вони добили до ручки енергосистем України в результаті їхньої політики, реформ, як вони називають. Їхнє реформування привело до одного, щоб країна втратила енергонезалежність. І сьогодні ми знову повинні йти у Москву, у білорусів принижуватися, просити, дайте нам електрики. Притому, бо не можемо без вашої електрики пройти опалювальний сезон. Я вам скажу, що якщо ми пройдемо опалювальний сезон, то це не завдяки політиці Зеленського і його уряду, а вопреки цій політиці. Вони роблять все, щоб добити, але ця країна настільки сильна, ці люди настільки вірять у себе, що навіть супереч їхній політиці ми зробимо все, щоб пройти цей опалювальний сезон. Але наскільки треба бути, розумієте, некомпетентними? Наскільки треба бути неадекватними, щоб добивати таку країну? В країні, яка повністю забезпечувала себе до 2019 року електрикою, сьогодні залишились без електрики. Вони нас без хліба так залишать. Ми, сільськогосподарська країна, яка встановлює рекордні врожаї, з їхньою політикою ми без хліба можемо статися, як залишились без електрики. Будемо детальніше говорити ще про це трохи згодом, а зараз приємна новина.
абсолютні лідери серед інформаційних телеканалів по аудиторіях 18+, вся Україна та 18+, 50+. Такі результати роботи загальнонаціонального каналу «Україна-24». За місяць, що минув, рекордну добову частку здобули 7 жовтня 3,5%, а також отримали найвищий показник за увесь цей час існування телеканалу – 4,81%. Цей рекорд завдяки вам, глядачам, отримала програма «Час Голованова». Всього «Україну-24» за жовтень приглянули майже 11 мільйонів глядачів. Додам, що першу позицію серед інформаційних каналів аудиторія 18+, вся Україна, ми займаємо вже протягом 8 місяців. Проте разом з цим радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк в інтерв'ю виданню «The Babel» звинуватив українські ЗМІ в шантажі влади, свою чергу член Наглядової ради медіагрупи «Україна» Дмитро Білянський наголосив, бойкот преси та переслідування журналістів неприпустимі. Далі пряма мова і обговорюємо. Слухаємо. По-перше, редакційна політика каналу, як і всіх інформаційних активів медіагрупи «Україна», об'єднаних в новинну групу, формується незалежно виходячи з інтересів суспільства та у відповідності до професійних стандартів журналістики. Акціонер не здійснює втручання у редакційний процес. По-друге, звинувачуючи канал у висвітленні діяльності та підтримці непрохідних політиків, Михайло Подоляк мовчить про те, що канал висвітлює діяльність всіх українських політиків – від 6-го президента України Володимира Зеленського до кожного претендента на цю посаду. Вони стають прохідними або непрохідними точно не внаслідок дій каналу. По-третє, ми змушені нагадати Михайлу Подоляку, що шантажем та погрозами займається радше не канал «Україна-24», а ті, хто бойкотують пресу, висувають умови для участі ньюзмейкерів влади в інформаційних програмах та проводять дискредитаційні кампанії щодо незручних журналістів. Якщо пан Подоляк не згоден із вищезазначеним або має якісь інші претензії до каналів медіагрупи «Україна», ми готові обговорити їх з ним в ефірі в будь-який зручний час. Дмитро Білянський, член Наглядової ради медіагрупи «Україна». Свобода слова – питання, яке не ставиться під сумнів. В жодному разі наступати на свободу слова навіть трішечки, коли захочеться, не можна, тому що з цього розпочинається. Трішечки наступили, зробили зауваження, а будь ласка, отак, а давайте ще, а наступного разу. І таким чином зашморг затягується, і свобода слова залишається без свободи. І таким чином каструється демократія. А цього ми допустити не можемо. І будемо реагувати на кожну заяву, яка буде лунати на адресу нашого телеканалу і медіагрупи «Україна» в цілому, на будь-які звинувачення. Ми будемо відповідати. Мовчати ми не будемо. Завдяки незалежним ЗМІ люди можуть знати правду, що відбувається в цій країні. Завдяки каналу «Україна» і «Україна-24» люди дізнаються про всі найважливіші події. Дискусії, обговорення, різні точки зору і так далі. Це те, що бісить владу. Вони хочуть, щоб тут був суцільний одобрямс. Вони хочуть, щоб ви читали темники, які будуть написані Подоляком в офісі президента або його патроном. І вони хочуть, щоб українці не знали правду. Про їхню корупцію, про їхні зловживання, про їхню неправильну політику, про те, що насправді відбувається на міжнародній арені, з економікою і з робочими місцями українців. Згадайте взагалі притчі в язицях, анекдот, коли вони всі виходять розказують про те, що Україна готова до опалювального сезону. Коли реальність, і кожна людина бачить, що реальність зовсім інша, що Україна не готова до опалювального сезону, що в Україні найбільш провальний за всі 30 років незалежності опалювальний сезон. Відсутнє вугілля, відсутність газу, відсутність власної електрики, зупинені станції, зупинені шахти. Що це за готовність? Так от завдяки незалежним ЗМІ люди про це знають і дають оцінку цій владі. Тому вони сидять там у себе на банку в цьому логові, ворожому до преси, і думають, що зробити, щоб задушити свободу слова, щоб забрати в українців знати правду, право на те, щоб знати правду. А потім, коли люди маніпульовані на вибори, як баранів женуть, і фальсифікують результати виборів. Тому без свободи слова, без вільних ЗМІ не буде ні сильної економіки, ні сильної країни. І це питання не каналу «Україна» чи колективу, це всіх громадян України. Тому що це надбання, за яке люди життя віддавали. На Майдані, на фронті сьогодні віддають життя.
за вільну Україну. Що таке вільна Україна? Це розвинута Україна, це справедлива Україна і це демократична Україна із вільними демократичними ЗМІ. Тому я ще раз звертаюся до президента. До президента Зеленського. Не шукайте винних серед журналістів. Подивіться на свою політику. Подивіться на своє оточення. Подивіться на своїх депутатів. І, може, там причини і падіння ваших рейтингів, і проблем, які сьогодні є в країні. А не журналісти чи громадяни. Не робіть громадян чи журналістів крайніми у своїй абсолютно провальній політиці. Дякую. Будемо крокувати до повідомлень наших телеглядачів, а їх дуже багато, тож я спробую встигнути всі. Так, передають вітання вам, Олег Валерійович, глядачі. Запитання, як зимою будемо обігріватися, якщо на нас чекатимуть віялові відключення, а у більшості людей стоять двохконтурні котли опалення? Так, це катастрофа для більшості людей. І, на превеликий жаль, все схоже на те, що ми не зможемо пройти опалювальний сезон без імпортної електрики. І до цього довела політика влади. Тому треба робити висновки. Ми 2.5 роки в цій студії і на інших площадках, я казав, що політика влади веде до енергетичного колапсу, до того, що ми втратимо власну енергетику і не зможемо обходитися без імпорту. Що робила влада? Вона все продовжувала гнати Україну назад до Москви в енергетичний зашморг Кремля. Треба міняти і владу, і цю політику. І в нас є абсолютно чіткий план в радикальної партії за дуже короткий час відновити ці позиції наші внутрішні, відновити позиції України в плані енергонезалежності, щоб повністю себе забезпечити енергоносіями і продавати на експорт валюту, заробляти і проводити в Україну, а не тратити, як сьогодні, мільярди доларів народних беруть і купують імпортний газ чи імпортну електрику. Своїм треба давати роботу, зарплату, а шахтарям, енергетикам, селянам, всім своїм людям треба давати працювати. І не віддавати ці гроші нікому конкурентам за кордон. Тоді не треба кредитів брати, тоді буде сильна країна, тоді не буде віялих відключень. І не будемо залежати ні від Путіна, ні від Лукашенка, ні від кого. Ми повинні самі від себе залежати. Від своєї економіки, від своїх людей, від своєї політики. Приймати самостійні рішення в інтересах власної країни. Тому що коли ти залежний, коли ти береш кредити, дуже часто влада приймає рішення не в інтересах власних громадян і власної країни, а в інтересах тих, хто тобі диктує музику, хто тобі гроші платить. Олег Валерійович, я пропоную трохи заглибитися в цю тему, надважливу, тому що розпочинається зима вже ось буквально за місяць, сьогодні 1 листопада, 1 грудня, і разом зі святковим настроєм, який, я сподіваюся, буде, підходять вже зараз морози, спочатку вночі, а потім і в день, і зараз в оселях не у всіх тепло, що буде в грудні, на Новий рік. Міністр енергетики Герман Галущенко відзвітує про перебіг опалювального сезону. Цього тижня депутати запросили урядовця виступити з доповіддю під час години запитань. Станом на 1 листопада в Україні досі не всі будинки підключили до опалення. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, з теплом лише 77% осель. І тільки в 5 регіонах України опалення дали до всіх будинків. Тим часом в Україні сьогодні перестала діяти заборона на імпорт електроенергії з Росії та Білорусі. Її запровадили у травні на півроку до 1 жовтня, а в вересні продовжили ще на місяць – до листопада. Тим не менше, Міністерство енергетики заявило, що імпортувати електроенергію з Росії та Білорусі для проходження опалювального сезону поки не планують. Цю інформацію підтвердив і народний депутат Андрій Герус. За його словами, відповідні аукціони на продаж електроенергії не проводили. Олег Валерійович, але тим не менше і не продовжили заборону на імпорт електроенергії. Герус каже, ми не будемо. А чому тоді не продовжувати заборону на місяць, на два, до кінця року, на рік? Ні, але ж ви ж зверніть увагу, вони розказують, що з 1 листопада ми не будемо імпортувати. Ну добре, з 1 не буду, так з 10 буду чи з 20. Це в принципі нічого не вирішує.
Головна проблема полягає в тому, що всі останні два роки політика влади була спрямована на знищення власної енергетичної системи країни. Почалося це в 2019 році, коли за ініціативою партії «Слуга народу» в парламенті вони внесли зміни до закону і запустили сюди імпортну російську і білоруську електрику. З цього почалась катастрофа. Інша причина – це те, що Зеленський віддав на розграбування державну компанію, фактично всю енергетичну систему, своєму партнеру-олігарху Коломойському. Тому що Приватбанк не могли віддати Коломойському, бо американці були проти, європейські партнери були проти, то вони віддали їм енергетичну систему країни. І Коломойський грабив державну компанію «Центренерго». І державна компанія «Центренерго», яка до 2019 року була прибуткова, після того, коли туди зайшов Коломойський і своєю бандою, ця компанія стала збитковою, абсолютно збитковою. І сьогодні там пусті склади, там немає вугілля. Тому, на превеликий жаль, два роки знищення енергосистеми, незважаючи на наш опір і на наші абсолютно конкретні пропозиції, як врятувати ситуацію, привели до того, що сьогодні Україна входить в опалювальний сезон з пустими складами, з відсутністю вугілля, з мільярдними заборгованості по заробітних платах перед шахтарями, перед енергетиками, перед учасниками ринку. І платять за все це споживачі. Або віялове відключення, або абсолютно несправедливі тарифи на комунальні послуги, які більшість людей не може заплатити. Що робить влада для того, щоб вирішити ситуацію? Нічого не робить. Вони зробили все для того, щоб Україна втратила енергонезалежність. Тому радикальна партія має абсолютно чіткий план, як виправити ситуацію. Я обіцяю українцям, що як тільки буде змінена влада, ми негайно зробимо всі кроки для того, щоб відновити ситуацію, для того, щоб стабілізувати енергосистему країни, для того, щоб прибрати корупцію, яка є головною причиною цих проблем сьогодні для більшості українців, і притягнення до відповідальності винних тих, хто сьогодні при владі, які довели до цього колапсу в енергетиці. Кожна криза має свої імена, своїх виконавців і організаторів. Ми знаємо ці імена, і вони всі будуть відповідати. Дякую. Запитання або навіть крик душі. Закарпаття потребує змін. Як заборонити вирубку лісу? Василь, 52 роки, місто Хуст. Пане Василю, вітаю вас. Я недавно був в Закарпатті на одному із підприємств, де невеличке підприємство, 30 людей працює. Але для них це дуже важливо. Так от вони ліс теж купити не можуть. В Закарпатті вони не можуть купити лісу. Тому що ліс варварські вирубають і вивозять. Саме тому радикальна партія добилась, щоб був прийнятий закон про заборону вивезення необробленого лісу. Цей закон був прийнятий у 2015 році на 10 років. Він діє 10 років. За цей час ми відновили фактично завдяки цьому закону меблеву і деревообробну галузь. Нинішня влада хоче скасувати цей закон. Три тижні тому відбувся саміт Україна-ЄС, де вони взяли на себе зобов'язання скасувати мій закон про заборону вивезення з України необробленого лісу. Для того, щоб взяти черговий кредит. Скажіть мені, як при здоровому глузді влада може брати на себе ці зобов'язання? Як можна взагалі подолати бідність, як можна зробити сильну країну, коли ти вивозиш сировину? Чому цей ліс має вивозитися з України і перероблятися десь, а не в Україні? Щоб робочі місця були в Україні, щоб промисловість була в Україні, щоб люди зарплату отримали в Україні. На кого ці ресурси мають працювати? Чому нашу Україну повинні тримати за колонію? Що це за влада, яка бере на себе зобов'язання вивозити сировину? Де, покажіть мені хоч одну країну в світі, яка подолала бідність, коли вони вивозять сировину? Торгують же товарами, продукцією, а не сировиною. Сировиною тільки дураки торгують. А нормальні люди, які дбають про власні національні інтереси, роблять усе, щоб в їхній країні це перероблялось. Он приклад американці. Перший свій указ Байден, коли став президентом, підписав на підтримку купівлі американських товарів. Чому в Україні так не робиться? Чому вони хочуть скасувати мій закон про те, щоб не вивозили з України ліс? Я вважаю, що навпаки треба зробити, щоб цей закон про заборону вивезення лісу працював назавжди. Більшість країн світу так і робить. Захищають свої інтереси, свої ресурси. От до тих пір, поки ми будемо роздавати наліво-направо свої національні інтереси, свої ресурси, не треба дивуватися, чому бідна країна, чому бідні люди. Чому по заробітках за кордонах?
Чому в Україні немає робочих людей? Тому що тут ніхто не залишиться в цих ворожих до робочої людини умовах, ніхто не залишиться працювати. Ми хочемо змінити цю ситуацію. Ми хочемо, щоб Україна не була дойною коровою. Вони її доять 24 години на добу. І ще й не годують. Вони її просто добивають, цю нещасну корову. Продовження вашої тези про сировину і про сировинність країни. Ось Тетяна з Дніпра пише: «Я купила прості авторучки. На упаковці написано «Зроблено в Індії». Невже ми ручки не можемо самі робити?» Дивіться, ну те, що купується і продається в усьому світі, це нормальний світовий ринок. Але, тим не менше, питання про те, що говорив Олег Валерійович, що ми продаємо сировину, яку, з якої потім виготовляють там щось і продають нам назад. Ми продаємо пшеницю, отримуємо макаронні вироби, ми продаємо деревину якусь, а потім отримуємо меблі. Ми самі маємо продавати те, що вироблено на нашій землі, нашими руками українськими, сплаченими податками за це. Індійські ручки чому в Україні? Чи турецькі, чи китайські? Тому що їхні влади підтримують їхніх виробників. От Радикальна партія пропонувала і робила те саме. Ми в парламенті провели закон про експортно-кредитне агентство. Щоб коли, наприклад, ви хочете продати свою продукцію за кордон, щоб ви отримали пільговий кредит за рахунок державного бюджету, преференції, підтримку на зовнішніх ринках. Коли наші товари будуть хоча б на внутрішньому ринку продаватися, у нас весь внутрішній ринок захоплений імпортом. На 90% у нас немає своїх товарів. Фермери викидають продукцію на поля, тому що вони не можуть попасти в магазин. Я вже не кажу за виробників ручок чи чого-небудь. Їм не вигідно тут працювати. Космічні податки, грабіжницька ця податкова, продажні суди і так далі, і так далі. Тому поки ми не змінимо цю політику, ми ніколи не подолаємо бідності. Усе інше – це туфта, що нам розказують. Про якісь реформи, там, про якісь там… Які реформи вони податки піднімають? Скажіть мені, як можна в бідній країні піднімати податки? Самі в офшори виводять гроші, не платять податки. А для селян, в яких 20 соток городу, вони вводять новий податок. А людина, яка там 3 копійки зекономила, купила однушку, квартиру на фундаменті, щоб продати заробити там 5 тисяч доларів, їй теж вводять новий податок. Чого ви, паразити, своїх офшорів податки не платите? А чого ви із тих селян, із молоді, із робочих людей гребете податки? Оце податкові терористи. От сьогодні при владі – це податкові терористи. Подивіться, цей 5600 закон, який вони на цьому тижні хочуть галопом приймати. Це драконівські повноваження податкові. Це до кожного в хату будуть заходити там і дивитися, що купив, що не купив. До себе зайдіть, подивіться. У своїх банки під яблунями повикопуйте взяток мільйони, які получаєте. Заплатіть з них податки, а потім до інших заглядайте в холодильник. Пише нам глядач з Києва. До речі, навіщо топить при температурах 12-16 градусів? Подивіться прогноз на листопад. Там і 18 прогнозують. Ми зараз відкриваємо вікна і обігріваємо двір. У нас не можна перекрити топку. Стара хрущовка, кошмар, тупізна зашкалює. Микола, 72 роки, Київ. Питання енергоефективності теж будуть питання. Пане Миколо, я з вами згоден. Зараз у мами, от у моєї, конкретний приклад, теж опалення, воно топить, в хаті жарко, ну повітря фактично гріє. Ми на батареї поставили от ті штуковини, регулятори, да, і вона сьогодні кайфує. Раз, виключили, коли не потрібно, щотчик не щолкає, бо субсидій у неї немає. І в хаті нормально. Отак повинно робитися скрізь. У кого немає можливості, щоб зробити це за рахунок державного бюджету. Це завдання Нафтогазу, це облгазів, це житлово-комунальні контори. От чим вони мають займатися для того, щоб менше споживати газу. А то сьогодні, коли тепло, вони палять і люди вікна відкривають. А коли буде холодно, будуть холодні батареї, бо кажуть, не вистачає газу. Так а чого ж тоді, коли тепло, випали? Замість того, щоб зекономити. Це називається енергомодернізація і, як мінімум, два рази зменшення споживання. І тоді не будемо залежати від імпортного газу, від усього іншого. І більше свого всього видобувати. Ще один цікавий момент хочу з вами обговорити. Про глобальний цікавий момент. Важливо.
Про глобальне потепління та захист лісів Володимир Зеленський закликав багаті країни допомогти решті в зеленій модернізації економіки. Про це президент написав у колонці, присвяченій кліматичній конференції у Глазго. На думку глави держави, втримати глобальне потепління та запобігти іншим кліматичним катастрофам можна лише спільними зусиллями всіх держав. В іншому випадку вже за 10 років соціальні та економічні втрати будуть критичними. Зеленський наголосив, що відновлення та захист лісів має бути пріоритетом. Цитую, Україна вже розпочала цю роботу. І за 10 років площа лісів у нашій країні зросте на 10 мільйонів гектарів. Кінець цитати. Також президент заявив, що Україна намагається запобігти повеням та опустелюванню. Ну, потрібно, напевно, згадати і обіцянку президента про мільярд дерев. Будемо чекати на звіт, скільки посаджено. За останніми даними я читав, що там менше 10% на цей час з обіцянки президента. Ну, менше 10 – це я ще накинув, там набагато менше. Про озеленення економіки і енергетики потрібно говорити. Це важливе питання. Цим питанням живе зараз західний світ. Ми пам'ятаємо історію зеленої енергетики в Україні. Скільки років інвестори не отримували свої гроші? А ми зараз про що тоді говоримо? Щодо мільярда дерев, я пропоную все-таки не чекати, бо це ж питання не в Зеленському, а це питання у нашому майбутньому і сьогоденні, і в довкіллі. І треба не чекати, поки там Зеленський чи хтось посаде мільярд, а самому, коли є можливість, хоч одне дерево посадити. От я, як мінімум, я так порахував за своє життя, я думаю, десь 200 дерев я посадив. І я надіюся, що і ще далі теж буду сажати, тому що це важливо. Тепер щодо зеленої модернізації економіки, про що заявляє президент Зеленський. На превеликий жаль, дії української влади протиріччя тому, про що заявляє президент і пише в своїх колонках для західних ЗМІ. Тому що, наприклад, Україна до 2019 року була лідером у світі по темпах інвестицій в зелену енергетику. Безпечна і, як виявилося, найдешевша порівняно із так званою брудною енергетикою. Коли прийшла ця нинішня влада, зелені себе називають, але вони почали робити все для того, щоб знищити зелену енергетику. Вони 2 роки просто ногами добивали і свої зобов'язання, які взяла Україна перед інвесторами в зелену енергетику, і закони, і конституцію, і меморандуми, які підписували, ніхто нічого не виконував. І сьогодні Україна втратила лідерство. У нас не просто зупинилися будь-які інвестиції в зелену енергетику, а інвестори, багато із них збанкрутували в результаті дій цієї влади. На нашу країну очікують мільярдні позови в міжнародних судах і арбітражах в результаті дій цієї влади. І всі ці мільярди доларів будуть заплачені не з кишені Зеленського чи міністра якогось, а це витягнуті з кишені українців, із державного бюджету, куди наші податки платяться, витягнуть і віддадуть за дебільну владу і за їхні дебільні рішення. Тому, на превеликий жаль, в результаті дій цієї влади ми втратили лідерство в трансформації зеленій, що вкрай необхідно в нинішньому світі. Тому треба не лише колонки для міжнародних ЗМІ писати, а для початку хоча б своєму уряду і парламентській більшості виконувати закони, які прийняті на розвиток зеленої енергетики в Україні, на безпечне довкілля і на те, щоб наші діти, наші наступні покоління мали майбутнє. Тому що з такою політикою, яка проводить нинішня влада, Україна просто втрачає будь-які перспективи бути розвинутою в колі розвинутих країн. Ми сьогодні взагалі на периферії між світового прогресу. Увесь світ рухається зовсім інші технології, зовсім інші теми, зовсім інший розвиток. А ми з вами застряли десь у позаминулому столітті. Немає стратегії розвитку, немає бачення, куди ведуть країну. Перевелися на абсолютно дрібні питання, і президент займається зовсім не тим, для чого його обирали люди. Президент повинен країну вести вперед. Президент повинен дати людям шлях. Президент повинен показати стратегію розвитку країни. І президент своїми діями, а не тільки словами, повинен демонструвати свою відповідність займаній посаді, як і міністри, і депутати, і всі інші. А ми сьогодні бачимо абсолютно протилежні речі. Пишуть про розвиток зеленої модернізації і про те, що весь світ має допомогти зеленій модернізації. А в своїй власній країні вбивають тих, хто інвестує в зелену енергетику, у безпечну енергетику, у майбутнє власне нашої країни. Наступна тема.
теж важлива. Санкції – не завада. Журналісти «Української правди» оприлюднили розслідування щодо санкцій РНБО. Йдеться про рішення від лютого цього року. Тоді під обмеження РНБО потрапили 5 літаків, що їх пов'язують із впливовими бізнесменами та політиками. Причиною стали їх прямі польоти до Росії, незважаючи на закрите авіасполучення між країнами. У списку санкцій тоді опинилися літак народного депутата Віктора Медведчука, який нібито той орендував, два літаки, які мають відношення до депутата Тараса Козака, літаки підприємця Віталія Хомутинника і столичного забудовника Ігоря Кушніра, які було зареєстровано на фірму його дружини. РНБО наклала санкції на 3 роки. Втім, журналісти з'ясували, що в більшості випадків обмеження вдалося обійти. Наприклад, борти Хомутинника та Кушніра і Тараса Козака покинули Україну перед запровадженням санкцій. Згодом змінили номери та місце реєстрації, а тому літають і надалі. За інформацією журналістів, після введення санкцій не літає лише авіасудно, яким користувався Медведчук. Як виявилося, влада про таку ситуацію обізнана, адже в МЗС повідомили ЄС, США та інші держави про санкції і закликали їх ввести аналогічні обмеження до бортів, які змінили номери. Олег Валерійович, чи так страшний вовк, як його малюють, а зараз про РНБО, якщо ось такі ситуації виходять? Історія із цими санкціями РНБО показує, наскільки небезпечно мав піддавати гранату. От вони весь світ, всіх українців дурили цими санкціями. Що це за санкції? За гроші включають, за гроші виключають. Коли ті, хто попадають у санкційні списки, до виходу указу президента виходять із бізнесу, виводять свій бізнес під санкції. Це чиста корупція. Тобто це насправді доводить, що вони перетворили Раду національної безпеки і оборони, конституційний орган. Вони перетворили в якусь корупційну кормушку, де за гроші беруть, вирішують питання. І це ще раз доказ того, що неконституційні повноваження РНБО давати – це дуже небезпечна річ, тому що вони цим зловживають. Не можна ні в якому випадку давати їм ніяких повноважень і притягати надо до відповідальності за ці незаконні дії. Оце коли виключають за гроші і включають, журналісти провели розслідування, Бігус провів розслідування, що ті, хто попали під санкції, вивели, перед тим, як вийшов указ президента, вивели свій бізнес. Михайло Ткачес провів розслідування, де літаки, які начебто потрапили по санкції, не тільки ніхто не арештував, вони їх продали за десятки мільйонів доларів. Ті, на кого накладені санкції, продали ці літаки, заробили гроші і купили собі нові літаки. Ці клієнти РНБО, на які введено санкції, продав один літак за 20 мільйонів доларів і купив собі новий літак за 30 мільйонів доларів. Слухайте, де такі санкції накладають? Хай би на кожного українця так наклали, щоб кожен міг собі літак за 30 мільйонів доларів купити. Тобто це показує, що це перетворилося на пародію, ці санкції. Це просто був як елемент шоу для того, щоб показати людям, як вони швидко борються. От і показали, що швидко корупцією займається, а не реально борються і вводять санкції. Тому це, я думаю, що після всіх цих журналістських розслідувань, надавати нові повноваження РНБО, приймати неконституційні якісь рішення, це взагалі треба бути повним ідіотом. Це щоб вони ще мільярди собі заробили на цих санкціях. Крокуємо далі. Запитання від глядачів. Як ви ставитесь до заяви Данілова щодо президентської республіки? Нікіта, 15 років, Київ. О, приємно. Бач, 15-літні цікавляться президентською республікою. Я ж говорю, політизована нація. Так і є. Дивіться, я, по-перше, по факту, у нас і так президентська республіка. Тому що президент має більшість в парламенті, президент повністю контролює уряд, президент повністю контролює правоохоронні органи. Тобто, де-факто в країні повністю усім керує Зеленський. Немає прем'єра, немає там голови Верховної Ради. Це все філіали Офісу президента, які виконують їхні команди. І це дуже погано. Тому що недаром же в Конституції не тільки України, а й в будь-якій цивілізованій країні передбачено баланс влад. Тому що коли немає балансу, коли немає противаг, це є узурпація влади. Я не проти сильної президентської республіки за умови, коли є противаги, коли є баланс. Сильний парламент, сильні незалежні ЗМІ, які показують про зловживання влади, і сильна судова система, незалежна система. Сьогодні нічого цього в Україні немає. Єдине, що сьогодні ще в Україні залишилося,
це незалежні ЗМІ. І влада намагається і знищити ці незалежні ЗМІ. І оці заяви шнурків з Офісу Президента, де вони наїжджають на канал «Україна» і на інші канали, це все намагання влади знищити незалежні ЗМІ. І це вони називають... Олег Валерійович, я тільки попрошу, да, ми будемо залишатися в ефірній лексиці, щоб нас потім не звинувачували, що ну, якісь обвинувачення... Не... правильні звучать на адресу. Давайте просто... Ви маєте на увазі про... ну, шнурки, некрасиво. Чиновників шнурків з адміністрації да. президента. У мене до вас питання. Хто їх обирав? Їх українці обирали? Ні. Вони як звітують перед українцями? Ніяк. Вони навіть декларацій не заповняють, тому що вони пишуть, що вони позаштатні радники. А чому вони тоді повинні вирішувати долю людей, якщо ви позаштатні радники? Які у вас повноваження? Яка у вас відповідальність за свої рішення, які ви приймаєте? Хто знає, про які рішення ви приймаєте? Тому це не конституційно взагалі, коли люди, яких ніхто не обирав, які навіть не оформлені на роботу, які не подають декларації, які не звітують перед громадянами, вони вирішують долю країни. Нашу долю вирішують люди, яких ми не знаємо. Ідуть голосують за Зеленського, а країною керують зовсім інші люди. Це ж обман людей, це обман виборців. То ви б і сказали на виборах, що керуватиме не Зеленський, а його радники, помічники цією країною. Це не конституційно. І якби був сильний парламент, він давно припинив би цю вакханалію у владі. Тому коли вони розказують про президентську республіку, у їхньому розумінні нинішньої влади, сильна президентська республіка – це коли одна людина керує країною і ні перед ким не звітує, ні перед ким не відповідає. Це відсутність незалежних ЗМІ, це підконтрольний парламент, це мовчазна маса людей, які йдуть за 300 гривень, голосують на виборах. І це продажні суди, якими вони керують з Офісу президента по одному дзвінку. Такої сильної президентської республіки нам не треба. Нам треба сильна країна, де є чесні, справедливі суди, підконтрольний суспільству і парламенту президент і можливість відправити у відставку будь-якого узурпатора. Наступна тема. Ще одна інформація, яка з'явилася в ефірі телеканалу «Україна-24» і відтепер обговорюється ледь не в кожній родині. Не нещасний випадок, а вбивство. Народна депутатка Анна Скороход спростувала інформацію про те, що загиблий Антон Поляков вживав наркотики. Каже, він би ніколи на це не зважився. Крім цього, Скороход заявила про слід від удушення, який вона бачила на тілі Полякова. На її думку, слідство відкинуло таку версію, а її навіть не допитало. Скороход запевнила, що готова свідчити публічно. Більше того, депутатка повідомила, що незадовго до смерті Полякова заручилася з ним. На той момент обоє були розлучені. А одружитися планували на день народження Полякова 11 листопада. Скороход переконана, Полякова вбили через його політичну діяльність. Почуємо. В якій би ситуації Антон не знаходився, він би ніколи не прибіг до наркотикам. Антон вообще, чтобы вы понимали, даже таблетки от головной боли не принимал. А говорить про дешевый уличный наркотик, ну, это просто смешно. Я еще раз хочу повторить, что Антона Полякова убили. И никто почему-то на сегодняшний момент не объясняет борозду на шее от удушия, которая у него была. Я ее лично видела. Я еще раз буду повторять всегда, пока не добьюсь правди, что Антона Полякова убили. Нагадаю, за інформацією слідства, в організмі загиблого Антона Полякова, крім метадону і алкоголю, знайшли димедрол. Він посилює дію наркотиків. Правоохоронці наразі не можуть пояснити, як речовина опинилася в організмі. Версію насильницької смерті поки не відкидають. Сьогодні мої колеги вивели в ефір Євгенія Єніна, першого заступника міністра внутрішніх справ, який в прямому ефірі коментував і в тому числі заяву Анни Скороход, сказав, що сьогодні її такі викликали на допит. Не зрозуміло, чого 3 тижні чекали. Питання. Сказав пан Єнін, що він на ток-шоу номер 1, коли ми говорили про смерть Антона, він говорив про катетери з коричневою речовиною невідомого походження. Сказав, що це катетери, які використовували медики, щоб врятувати життя Антонові. Також він сказав про сліди на шиї, що це сліди порятунку від медиків, що в такий спосіб вони намагалися врятувати життя, і через це залишилися сліди. А ось, ну, питання насильницької смерті, ну, тут вони поки що відповіді дасти не можуть. Кажуть, є відеозаписи останніх годин його,
життя, але поки що відповіді на всі запитання немає. Олег Валерійович. Я теж думаю, як і ця дівчина, його полякова дівчина, я думаю, що це вбивство. Ця влада, я думаю, вбила Полякова. Тому що він був свідком їхньої корупції. Тому що він писав заяви, як і пані Скороход. Вони писали заяви до НАБУ про те, що в парламенті корупція, що в парламенті депутати від партії влади отримують конверти із мільйонами доларів чорного кеша. І тому я думаю, що його просто прибрали. Тому що він міг би бути свідком на масштабному антикорупційному процесі проти цієї влади, як тільки поміняється влада. Розумієте, ну коли 200 людей отримують зарплати в конвертах, ну це не пройде безслідно. Все одно прийде час відповідати. Це ж не одна людина, не дві, не 10, це 200 людей кожний місяць у парламенті, людей, які називають себе народними депутатами України, а стали просто махровими корупціонерами, які кожен місяць беруть конверти по 50, по 100 тисяч доларів, і ніхто з них не спитає, а де взялись ці гроші, і чому їх принесли ці гроші, і чому їх роздають депутатам, і хто платить ці сотні мільйонів доларів. Якщо порахувати, це 200 мільйонів доларів у рік. Заносять грошей. Чому ці грошей не несуть українським пенсіонерам, українським військовим, українським лікарям, яким обіцяли по 300% за роботу з ковідними пацієнтами? Їм розказують, грошей немає. Шахтарі, селяни, їм розказують, грошей немає. А народним депутатам від партії влади кожен місяць, як отче наш, там першого чи якого числа, я не знаю, коли їм там носять, да? Отакенний конверт з отаким пресом грошей. І подивіться декларації руху чесного оприлюднив. За минулий рік 100 народних депутатів і слуги народу збагатилися статками. Де вони понабирали ці гроші? Із отих конвертів незадекларованих. І Поляков був свідком цієї масштабної корупції. І оця дівчина його теж свідок цієї корупції. І вони писали заяви, і вони сьогодні і вона знаходиться, я вважаю, під великою загрозою. І їй треба державну охорону обов'язково дати, бо і її можуть убити, як убили Полякова. Щоб не було свідків, щоб не було, сліди прибирають, як мафія. Ця влада як мафія. Вона прибирає свідків їхньої корупції. І тому сподіватися від цієї влади, що вони розслідують. І чесно скажуть суспільству про причини смерті Полякова, я думаю, мар. Так само, як марно ми чекаємо результатів розслідування ДТП в серпні місяці на Бориспільській трасі. Народний депутат від «Слуги народу» Трухін, п'яний за рулем, вчинив аварію, шестеро постраждалих людей, із них двоє діточок. Пройшло вже майже 3 місяці. Де результати розслідування? Вони по сьогоднішній день не допитали цього п'яного Трухіна. Вони по сьогоднішній день не знайшли відео з Бориспільської траси. Всі, хто їздив по Бориспільській трасі, знають, що там утикано під кожним цим деревом стоїть відеокамера. А тут раптом нічого немає. Так якщо вони елементарно ДТП не можуть розкрити, тому що там був п'яний депутат за рулем від партії влади, то хто може в цій країні сподіватися, що вони можуть розслідувати вбивство народного депутата? Як це відбулося, я так думаю, в випадку із покійним Поляковим. Тому розслідування всі ці вже будуть при новій владі. Чесні розслідування, чесні результати. Так само, як і викрадення Чауса з Молдови. Де той Чаус? От, дивіться, викрали цього Чауса в квітні місяці. Де він сьогодні сидить десь під домашнім арештом? Ніхто про нього не чує, не знає. А в чому тоді смисл був його викрадати? Для того, щоб посадити його під домашній арешт? І для цього треба було посилати 15 чоловік з військової розвідки в Молдавію, щоб викрасти цього махрового корупціонера, взяточника? А Вагнергейт оцей злитий? Коли злили росіянам і Лукашенко фактично 30 російських вбивців, які в тому часі збивали малазійський Боїнг. Все це буде розслідувано. Якби в Україні був сильний парламент і сильної опозиції, там уже б на вухах всі б стояли. Якби там була радикальна партія, повірте мені, вони б у мене спали з відкритими очима. От саме тому вони хочуть знищити незалежні ЗМІ, щоб ми з вами не обговорювали ці теми в ефірах, щоб звучали тільки те, що їм вигідно, а не правда про їхні злочини і про їхню корупцію. Ще одна інформація. Ми тиждень з вами тому обговорювали про питання кисню, якого так не вистачає Україні, українцям. Зараз про це теж поговоримо.
Кабмін виділив додаткові 400 мільйонів гривень на закупівлю кисневих станцій. Верховна Рада вимагатиме від уряду заборонити продаж кисню за кордон через його дефіцит. За останній місяць споживання кисню в українських лікарнях зросло на 30%. Його не вистачає, за даними МОЗ, через потребу для лікування пацієнтів з дельтою, а також через регламентні роботи на двох заводах-виробниках кисню. У міністерстві запевняють, кисню вистачить. Почуємо. При піку захворюваності, який ми зараз спостерігаємо, завжди будуть певні проблеми чи перебої з поставками. Але ситуація така, що кисню виробляється наразі більше, ніж споживається. Уряд виділив субвенцію 395 мільйонів гривень. Ця субвенція зараз в регіонах. Пріоритет по використанню цієї субвенції буде, власне, на автономні кисневі станції, які не використовують рідкий кисень, а самі виробляють цей рідкий кисень. На допомогу українцям, які терміново потребують кисню, прийшов і бізнес. Підприємства групи «Метінвест» спільно з фондом Ріната Ахметова безкоштовно постачають необхідний кисень до лікарень. Детальніше про те, звідки у металургів рятівний кисень, ми запитаємо у директора департаменту регіонального розвитку групи «Метінвест» Олександра Вишнякова. Він з нами на зв'язку. Олександре, доброго вечора. Добрий вечір. Перед тим, як я поставлю вам декілька запитань, я хочу вам подякувати щиро. І я думаю, Олег Валерійович приєднається до моїх слів подяки. Олег Валерійович. Да, я вам щиро дякую. Минулого тижня мені подзвонили з Чернігівщини. Там була величезна загроза, відсутність кисню. Кілька лікарень зупинялися без кисню. Я подзвонив гендиректору Метінвеста Юрію Риженкову. Він перебував в відпустці, але, на щастя, відгукнувся. За два дні вирішили проблему і із Маріуполя в Чернігів привезли кисень, розвезли по лікарнях. Велика подяка вам, Метінвесту, за те, що ви рятуєте життя українців. Дякую вам. Олександре, і декілька запитань, якщо можна. Як на металургійному заводі виробляють кисень і як із промислового він стає медичним? Поясніть, будь ласка, нашій аудиторії. Хорошо. Металургічні підприємства групи «Метінвест» производять кислород в жидкому виді з частотою 99,5% і вище. З такою ж частотою використовується кислород в медичних цілях. На каждом комбинате есть кислородный цех. Там установлена, так правильно называется, воздухоразделительная установка. Ее задача из атмосферного воздуха сепарировать газообразные продукты, к которым относятся азот, к которым относятся аргон, другие газы, и жидкие продукты, к которым относятся тот же жидкий азот, жидкий аргон и кислород. Продукция кислородных цехов, вот установки, о которых я сказал, это оборудование, современное технологичное оборудование, которое сегодня соответствует всем государственным стандартам и нормам. Отличается высокой степенью концентрации и отсутствием примесей. Это важно. На каждом комбинате есть лаборатория, в составе которой есть медицинский эксперт с медицинским образованием, в распоряжении которого находится специальное оборудование, хроматограф, который позволяет делать качественные замеры. По результатам этих замеров у нас появляется право производить этот кислород для больных, которые сегодня находятся в ковидных отделениях, и с помощью перевозчиков его транспортировать до больниц. На больницах установлены специальные системы перехода. Простым языком это кислородные станции. Задача кислородной станции из жидкого кислорода с помощью оборудования перевести его в газообразный, и по магистралям он отправляется к койко-местам. Далее вступает врачебный персонал с решениями применять масочный в зависимости от сатурации, либо аппаратный кислород. Таким образом мы обеспечиваем больницы жидким кислородом, а больные получают необходимый его объем. Олександре, ще одне уточнення, точніше, важлива, як на мене, інформація. У яких обсягах ви передаєте кисень, як давно допомагаєте рятувати життя українців і як група планує далі реагувати на виклики, пов'язані з вірусом? З 20-го року по окремому рішенню Ріната Ахметова були об'єднані зусилля всієї групи СЦМ, футбольного клубу, фонду Ріната Ахметова, і тоді ми включились в работу региональных штабов, когда обеспечивали необходимым оборудованием больницы
Врачебный персонал получал специальные средства защиты. Мы проводили обучение реаниматологов о том, как правильно работать с этим оборудованием. И с 2020 года мы поставляем кислород в больнице в городах присутствия бизнеса Рината Ахметова. В 2021 году мы уже понимали, что нас ждет рост заболеваемости осенью. Мы понимали, что очередная волна. Поэтому в больницах Запорожья, в больницах Мариуполя, Авдеевки и Покровска мы отказались от баллонного газа. Это небезопасно, это дорого, это неэффективно. И проинвестировали в инфраструктуру больниц, где установили кислородные станции. На сегодняшний день, только за последний месяц, обнаружено более 1700 тонн жидкого кислорода. Если в октябре суточная норма составляла 80 тонн в сутки, то сегодня, в ноябре, вот сегодняшняя нагрузка, фактическая цифра, это уже 100 тонн. Мы видим рост потребления. И мы делаем все возможное для того, чтобы обеспечить больницы, которые сегодня обратились. Олександре, ще раз подякую вам, вашому обличчі, всьому холдингу, Метінвесту, групі компаній. Дякую вам і фонду Ріната Ахметова. Дякую за те, що рятуєте життя. Це надважливо. Ми будемо продовжувати. Метінвест буде производити сталь, розвиває економіку, зберігає робочі місця, а вместе з фондом Ріната Ахметова ми будемо безплатно поставляти кислород в больниці, спасая сім'ї, рідних і близьких. Це саме цінне, і для нас це задача номер один зараз. Дякую вам. Олександр Вічняков був з нами на зв'язку, директор департаменту регіонального розвитку групи «Медінвест». Олег Ляшко в нашій студії. Олег Валерійович, ми говорили з вами про нестачу кисню в Чернігові, тоді в короткі строки довозили. Ви знаєте, ситуація по країні теж неоднозначна, і ми повідомляли це про історію в Одесі, ми говорили в цій студії. Наразі, що знаєте, в яких, можливо, регіонах зараз крутна ситуація? І ситуація з ковідом. Від сьогодні червона в Києві зона, в Київській області і в інших регіонах. Сьогодні теж люди хвилюються. Транспорт, як буде з закладами і так далі. Ось зараз є комплексне питання, яке пов'язано з ковідом, тому що у нас час нашого ефіру там закінчується за 3 хвилини. Я хочу встигнути підняти це важливе питання. Велика подяка бізнесу, які допомагають киснем, але ж це не задача бізнесу. Це завдання влади, це завдання уряду. От ви кажете, уряд виділив 400 мільйонів гривень субвенції на кисень. Коли? Вони виділили це вчора чи сьогодні? Минулого тижня в Одесі вони напівмертвих людей возили з однієї лікарні в іншу, тому що не було кисню. Уявіть ту людину, от на секунду, просто візьміть і уявіть, в тому автомобілі швидкої допомоги людина, яка без кисню. Яка задихається. Да, якої не хватає ковтка повітря, да? Ви уявляєте, коли люди помирають від того, що немає кисню? І якийсь виходить урядовець, розказує, що вони субвенцію виділили. Ви не знали, що ті людині кисень треба? Ви не знали, що буде друга, третя чи яка там 23-я хвиля ковіду? Ви не знали, що треба побудувати кисневі станції? Ви не знали, що люди без кисню прожити не можуть? І без того ковтка повітря? Кому ті гроші треба, якщо вони не прийшли вчасно? Якщо ви не зробили вчасно, що ви мали зробити для того, щоб врятувати життя цих людей? Скільки людей в цій країні померло через те, що їм не дали кисню? Через те, що їм не дали необхідної допомоги? Більше 60 тисяч людей в Україні померло від коронавірусу. Ми насправді не знаємо, скільки їх реально помирає, тому що багато не тестується. Ми насправді не знаємо, скільки померло в лікарні через відсутність кисню. Тому що в усьому світі хворіє людей на корону більше, а помирає менше. А в Україні навпаки. Захворюваність менша, а кількість смертей більша. Чому? Тому що вони не здатні навіть кисню в лікарню привезти для того, щоб дати ковток повітря людям. Як вони можуть країною керувати? Як вони можуть нашу долю вирішувати, якщо вони не можуть кисню в лікарню доставити? І бізнес повинен, металургійні підприємства повинні кисень розвозити по всій країні. А мільйони чиновників з мільярдними зарплатами не знають, що треба привезти кисень і забезпечити Одесу, Чернігів, Харків, Київ, де завгодно, по всій країні забезпечити киснем. І вони кивають, що 2 приватні підприємства стало. Чого ви не побудували за 2 роки державне підприємство, якщо ви не керуєте приватними? Сьогодні вони кисень з Польщі закуповують, завозять. Це наскільки треба принижувати нашу країну, наскільки треба демонструвати перед усім світом свою профнепридатність,
Що ви в розпал епідемії, коли весь світ бачив оці жахливі кадри із цими людьми хворими, які помирають від нестачі кисню, що ви тепер показуєте, що ви з Польщі кисень завозите. Тому вся відповідальність за стан справ, за провал в боротьбі з епідемією, за померлих, за хворих, за відсутність допомоги медикам, за відсутність зарплат обіцяних медикам. Ця відповідальність лежить на цій владі. І ми, українці, повинні з них спитати за це. Серйозний виставити рахунок цій владі. Тому що серед тих померлих наші друзі, наші знайомі, можливо, навіть люди, яких ми не знаємо. Але ці люди мали право на життя. І ці люди мали право сподіватися на те, що влада їм допоможе. Хоча б з ковтком кисню, а не забере. Перекрили кислород і забрали в людей елементарне. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами. Олег Валерійович, дякую вам.